Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. За цими фразами, простими на перший погляд, стоїть те, про що ми маємо пам'ятати кожного дня, кожної години, кожної хвилини і кожної миті. Це звитяга, мужність, відвага та життя наших захисників. 29 серпня. День, коли ми вшановуємо пам'ять усіх полеглих за Україну. Звичайно, ми намагаємось робити це кожного дня, і це абсолютно вірно. Але саме 29 серпня наповнене якимось особливим змістом, тому що пов'язане з дуже важкою сторінкою в нашій історії. Це сторінка Іловайську. 14-й рік. Рік болю, рік поту і крові. Рік, який залишається і буде залишатися з нами назавжди. Так само, як і всі роки нашої боротьби з ворогом. І у День Перемоги багато хто з нас, хто доживе до цього світлого дня, перше, що зробить, буде плакати. Плакати, аби згадати тих, хто не дійшов до перемоги. Плакати, аби віддячити усім тим, хто зберіг Україну. Хто зберіг Україну для наших дітей та онуків. Пам'ятаємо це. День, ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо кожному українському солдату. Кожному українцю, хто став на захист рідної батьківщини. В окопах, на виробництві, в медичних палатах, де інде. Встав і не просив за це жодної подяки. А подяка буде. Подяка буде від прийдешніх поколінь. Я в цьому не сумніваюся. Це як у житті. Коли двоє дивляться униз, хтось бачить калюжу, а хтось бачить зорі. Тримаємо стрій. Слава Збройним силам України. Слава нації. Смерть ворогам. Максимально тихого, продуктивного, важливого кожному з наших життів дня. Все буде добре.